Розв'яжемо задачу. Запиши 5 перших членів послідовності, заданою формулою a n дорівнює мінус 1 в степені n помножити на n і a n дорівнює 5n поділити на 2 в степені n. Для цього замість n підставимо числа 1, 2, 3, 4, 5. n дорівнює 1. Перше дорівнює. Мінус 1 в степені 1 і помножити на 1. Мінус 1 в степені 1 буде мінус 1 і помножити на 1 мінус 1. n дорівнює 2. А друге дорівнює. Мінус 1 другому степеню помножити на 2. Дорівнює. Мінус 1 в другому степені дорівнює 1 і помножити на 2 буде 2. n дорівнює 3. А третя дорівнює. Мінус 1 в третьому степеню помножити на 3. Дорівнює. Мінус 1 в третьому степеню буде мінус 1 і помножити на 3 дорівнює мінус 3. n дорівнює 4. А четверте дорівнює. Мінус 1 в степені 4 помножити на 4 дорівнює. Мінус 1 в четвертому степеню додатнє 1. І помножити на 4 дорівнює 4. Дорівнює 5. А 5 дорівнює мінус 1 в степені 5 і помножити на 5. Дорівнює мінус 1 в п'ятому степені дорівнює мінус 1 і помножити на 5 дорівнює мінус 5. Отже, у прикладі а перший член дорівнює мінус 1, другий 2, третій мінус 3, четвертий 4 і п'ятий мінус 5. Розв'яжемо приклад Б. n дорівнює 1. А перше дорівнює. 5 помножити на 1 поділити 2 в першому степені. Дорівнює 5 других. n дорівнює 2. А друге дорівнює. 5 помножити на 2 і поділити на 2 в другому степені. 5 помножити на 2 10. 2 в другому 4, 10. Четвертих. n дорівнює 3. А третя дорівнює. 5 помножити на 3 і поділити на 2 в третьому степеню. 5 помножити на 3 15, 2 в третьому 8. Маємо 15 восьмих. Н дорівнює 4. А четверте дорівнює 5 помножити на 4 і поділити на 2 в четвертому. 20 шістнадцятих. Н дорівнює 5 а 5 дорівнює. 5 помножити на 5, поділити на 2 в п'ятому, 5. 5 помножити на 5 25, 2 в п'ятому 32. Отже, маємо перший член 5 других, другий член 10 четвертий, третій член 15 восьмих, четвертий член 20 шістнадцятих і п'ятий член 25, 32. Задача розв'язана.